Біля багатоповерхівки на вулиці Тарнавського зібралося близько 20 людей. Це мешканці квартири, які придбали житло у цьому будинку. Руслан Присяжнюк розповідає, купили квартиру, майже завершили ремонт, але заселитися не можуть. Будівельний майданчик огороджений, на вході охорона і потрапити туди можуть тільки мешканці квартир, каже Руслан Присяжнюк. Чоловік показує відео, яке відзняли 2 тижні тому. Ось наша квартира. Цю квартиру ми купили в 2019 році. Вже навіть стіни зробила в декорацію, ось, будь ласка. Повністю пошпакльована вся кімната, тільки лишилося дозавершити, помалювати. О. Закуплена вже ванна стоїть ось навіть. Тому що нам обіцяли, що в 20-му році ми вже маємо тут жити. Квартиру у будинку на вулиці Тарнавського придбала і тернополянка Вікторія Качур. Жінка розповідає, забудовник щороку переносить термін здачі будинку в експлуатацію. Мотивуючи це тим, що зараз то був ковід, потім війна, а тепер взагалі ніяк нам не пояснюють. Тобто пояснюють тим, що в них проблеми з цим будинком, в них проблеми з землею. Ми писали листа ще в листопаді місяці разом з адвокатом, давали запит, щоб вони нам дали запит стосовно землі і стосовно нашого будівництва. Десь в кінці лютого вони нам поскидали на електронну пошту такий лист. В тому листі немає відповіді, коли буде закінчено будівництво і чому я маю вникати в питання землі і в питання всього, якщо я заплатила гроші і я просто хочу прийти і взяти свою квартиру. Да? Хочу ключі, хочу документи. Щоб дізнатися, чому не завершують будівництво, люди неодноразово зверталися до забудовника, каже власниця однієї з квартир у багатоповерхівці Христина Ковальчук. Зараз будівельні роботи зупинені, не відбувається взагалі нічого. Каже забудовник, що в них немає зараз грошей на добудову, вони там намагаються отримати якийсь кредит. Так само, що в них є щось, якісь проблеми з технічним коледжем, з технічним університетом і, власне, ніби правом користування земельною ділянкою. Ми ініціативною групою зверталися до Міністерства освіти, оскільки земля в користування технічного університету. Міністерство освіти нам відписало, що вони наш запит переадресували на технічний університет і очікують від них відповідь. Як тільки отримують цю відповідь, одразу нам відпишуть. Ми писали десь приблизно в жовтні місяці минулого року, станом на зараз нашої відповіді немає. Щоб отримати коментар забудовника, ми пішли до його представництва, яке знаходиться на вулиці Князя Острозького в Тернополі. Потрапити усередину не змогли, бо двері були зачинені. Тоді зателефонували за номером, зазначеним поряд із графіком роботи офісу. Нам відповіла менеджерка житлового комплексу Марія. Вона розповіла, керівник Юрій Ковальчук зараз не в Тернополі, а офіс зачинений, бо хтось на лікарняному, а хтось пішов у справах фірми. З Юрієм Ковальчуком ми спілкувалися по телефону. Є певна юридична колізія, яку треба нам вирішити. Ми відправили листи по міністерству, ще в жовтні місяці перший лист у нас був. Ми в ньому чітко розписали причину, через що там ми не могли далі там проводити там будівництво. Звернувся коледж, звернувся кооператив, звернулися ми як НОКБУД для того, щоб нам дали відповідь, як нам це питання вирішити. Відповіді на запитання щодо проблем із землею, на якій звели багатоповерхівку, ми від забудовника не почули. Тому звернулися за коментарем до директора технічного коледжу Володимира Калушки. Ситуацію він прокоментував так. Тернопільський фаховий коледж Тернопільського національного технічного університету імені Івана Полюя є землекористувачем земельної ділянки за адресою вулиця Генерала Тарнавського, 7, місто Тернопіль. Ця земельна ділянка задіяна в інвестиційний договір, який погоджений і затверджений Міністерством освіти та науки. На сьогоднішній день завершується здача будинку освітянин з отриманням сертифікату про завершення будівництва. Як тільки ця процедура буде здійснена, для забудівників відкриється лінія фінансування кредитних коштів для добудови іншого житла. Щоб розібратися в ситуації з незавершеним будівництвом, власники квартир звернулися до адвоката Богдана Будзика.
Є ряд якихось умов, які забудовник не бажає виконувати, чим ставить в заручники інвесторів тих людей, які в даному випадку повиплачували практично 100% вартості всіх своїх квартир. Безпосередньо посилання на форс-мажорні обставини, на відсутність коштів і так далі, і тому подібне. Ну, то, як я вже зауважував, форс-мажорні обставини доводяться в кожному окремому випадку, підтверджуються окремою довідкою торгово-промислової палати. І посилання замовника на те, що діють форс-мажорні обставини безпосередньо в місті Тернополі, на мою суб'єктивну думку, є безпідставним і необґрунтованим. Тому що тут не є за великим рахунком зона бойових дій, тут нічого не прилітає, дякувати Богу, і відповідно немає підстав не виконувати взяті на себе зобов'язання згідно договору. Це раз. Також, на мою суб'єктивну думку, не є форс-мажорною обставиною відсутність коштів безпосередньо у забудовника для того фінансових, скажімо так, активів для того, щоб завершити дане будівництво, на що якраз вони посилалися. Я звернувся недавно з адвокатським запитом, якщо, ну, тобто, щоб дізнатися, можливо, є якісь там треті особи, які перешкоджають добросовісному забудовнику ввести об'єкт в експлуатацію, на що відповіді мені так і на сьогоднішній момент не поступило. Щоб захистити свої права, власники квартир написали заяви до окружної прокуратури та поліції, каже Вікторія Качур. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.